Крига, небезпека, витончені форми та гнучкі лінії – все це про фігурне катання. Сьогодні до нашої студії ми запросили гостю, яка дуже довго каталася на ковзанах. Тож, зустрічаємо фігуристка Інга Кузьміна, тренерка з фігурного катання на ковзанах, фігуристка і кандидатка в майстри спорту України. Тож, Інга, раді вас бачити, раді, що ви прийшли до нас сьогодні. Ну, прийшли з криги з ковзанів, так? Так. І разом з ковзанами також, тому покажете ще. З криги прямо в студію. Як вони виглядають? Насправді, ковзани – це така річ, яка вже повинна бути трошки затертою, так? У справжніх спортсменів. Да, немножечко вже такі поцарапані, робочі, вже підкрашені, перекрашені, ну, це ж робочі, це робочий інструмент, поэтому... Ковзани для вас – це що взагалі? Це, мабуть, взули і забули на цілий день, чи як? Да, вони вже, звісно, це як і обувь, которая, повседневна обувь, в которую ти привикаєш, і вже не задумуєшся, то же саме і коньки одіваєш, і я не чувствую, що что-то какой-то дискомфорт, звісно, мені в них вже удобно і комфортно. Взагалі для вас фігурне катання – це щось особливе? От, взагалі ви з цим живете, чи ви його приймаєте? Маєте на деякий час і, можливо, колись відмовитись? Ні, я із спорту йшла в учебу, отримала образування, совершенно не зв'язане зі спортом, і якесь час не займалась. Але я, наоборот, повернулася, тепер преподаю, тренирую, моя дочка катається, я думаю, що я вже нікуди не дінусь. Якщо діти починають повторювати шлях своїх батьків, то їм дуже хочеться, мабуть, навчитися. І, звичайно ж, батькам показати краще, що вони вміють, для того, щоб діти повторювали. А це, мабуть, складно дитину тренувати? Своєго дитина – так. Чужих нет. Вы вымогаете? Вымоглого тренерка? Нет. Она не в спорте. Сейчас есть любительское фигурное катание. Оно кардинально отличается от профессионального. Это гораздо менее сложно. Это не такие сверхнагрузки на ребенка, на человека. Там нет ограничений по возрасту. Можно приходить самым маленьким, можно приходить уже людям взрослым. Як треба побороти ось таке небажання стояти на ковзанах і боятися ступнути? От я не знаю, для мене крига – це щось страшне. Стаєш і не розумієш, як взагалі на них їздять, як на одній нозі, як роблять оберти. Взагалі не розумієш, скільки можна зробити фігур і встояти. Ну, если нет желания кататься, и это очень страшно, то... Ні, бажання є. Если есть желание... Його ж перебороти треба, страху. То есть, знаете, страх забиває. Ну, страшно, конечно, страшно всем. Я, когда после большого перерыва пришла на стажировку к тренерам, чтобы быть тоже тренером, мне тоже было страшно первый раз выходить. А вообще, вспомню ли я, смогу ли я, тоже было страшно. Ну как, виходіть і делать, страшно. А ви падали взагалі? Були травми у вас? Да, були не такі серйозні, я нічого не ламала, були травми і голови, і підбородок все время розбитий був, і колені, і спина. Ну, це вважається несерйозним, це все зажило, і зараз воно ніяк не відражається на моїй житті. Є травми гораздо серйозніше у спортсменів. Взагалі, це дуже травматичний вид спорту, так? Мені це обійшло, так, це травматичний вид спорту. Особливо у парників, у тих, хто в парі стоїть, там, де високі підтримки, там, де є виброси. Ну, ці викиди, коли партнер викидає партнерку і треба її зловити, вони ж так просто не даються, треба десь вчитись. Можливо, вчаться не на кризі, а вчаться окремо десь на да, спочатку конечно, на спочатку все отрабатывается в залі, в кроссовках, а потім вже на льду. Безусловно. Скільки часу треба проводити ось так на тренуванні, щоб виходили вже гарні влучні елементи? Ну, смотря какие элементы мы хотим. Самые простые, самые элементарные, достаточно несколько занятий, и уже можно скользить, можно просто катиться красиво на одной ножке, на двух ножках. Вот, достаточно пару занятий. Дальше усложняется, усложняется, и в зависимости от того, чего мы хотим, может быть, и пару лет не хватит. А від чого це залежить? Треба мати хист особливий, щоб стати дуже класним фігуристом? Чи талант, чи здібності, чи просто терпіння, наполегливість, і все у вас вийде?
Если мы говорим о профессиональном спорте, конечно, это и физические данные. Когда меня брали в спорт, нас мерили, измеряли, прогнозировали, какой будет рост, подходит, не подходит. Это должна быть определенная фигура, телосложение. Такие гарні, до речі, фігуристи всі, у них просто ідеальні фігури. У них много спорта, у них есть питание очень ограниченное, они не едят все подряд, конечно. Особенно в переходный возраст есть тоже свои нюансы, когда многое под запретом, и сладкое, и мучное. И вы еще досі дотримуєтесь диеты? Я не придерживаюсь. Мне повезло генетически, и у меня никогда не было с этим сложностей. Я изначально была худенькой, маленькой, меня сразу взяли без проблем. Но есть люди, которые к этому предрасположены, которым не так легко, и тогда, конечно, они ограничиваются. Меня никто не ограничивал, и даже в подростковом возрасте, когда все мои подруги уже сидели на диетах, и шоколад им был под запретом, мне этого страшно не хватало, и мне разрешали тайно, чтобы никто не знал, тренера меня подкармливали, потому что мне не хватало энергии, не хватало... Ну так, комусь, може, достатньо буде, а комусь і ні. І треба скільки тренуватися, сили ж треба, звичайно, да, а як да, же без да, сили? Да. Якщо нічого не кушати, сили нет, конечно. Коли дивишся на фігуристів і розумієш, скільки вони відкатали тієї програми, то розумієш, що, мабуть, вони не виходили взагалі з залу. Так буває? Когда я была в спорте, у меня в день было 8 часов тренировок. Это 2 часа льда, это 2 часа зала общей физической подготовки и это хореография. Если мы готовились к каким-то соревнованиям, к основным, к групповым тренировкам, дополнялись тренировки с тренерами, индивидуальные подкаты. И мы жили в Ледовом дворце, и там же была у нас школа. Не уходили ми самі, да. Ми там жили. Це люди, які обрали для себе такий вид спорту, все, вже приречені, можна сказати, на все да, життя. Ну, я ж говорю, і хорошо то, що зараз сучасним, в моєму дитинстві такого не було, що зараз є любителі, не обов'язково жити в льодовому дворці, на льду. Нет, если, конечно, ты хочешь олимпийскую медаль, то да. А что зараз? Есть змагання для новачків? Да, да, есть любители, которые ходят для себя, для души, для здоровья. Кстати, очень многим детям прописывают сами педиатры ходить на лед и закалять детей. Они говорят, что очень полезно для дыхательной системы дышать холодным воздухом, закаляться. И... Они ходят несколько раз в неделю, 2-3, у кого какие есть возможности по времени или желания. И 2 раза в год у нас в городе проходят соревнования для таких деток, где Серед они... хобби. Да, так. Это любительские соревнования, где они в костюмах, таких же, как у спортсменов, ой, красивые, нарядные. Это уже и взрослым можно людям, и взрослые да? тоже Навіть ходят, так, занимаются. Если вы никуда да. не ходили, пити... Да, навчитесь. Есть у них свои категории... Угу. Да, а наступає. Можуть бути парними і можуть бути да, одинаки? Так, да, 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 без проблем, парні, одиночні. А що треба туди брати з собою? Рукавички треба? Чи що там? Шарф, не знаю. Не холодно? На першу тренировку обов'язково рукавички треба. На першій тренировці, якому би тренеру ви не попали, ви будете вчитися падати. Падати, трогати лед, вставати, неприємно. Холодний лед, голими руками трогати. Тому, звісно, обов'язково рукавички. Інга, от ці ковзани, хочеться ближче на них подивитися. Дивитися, вони защеплені спеціальним таким зажимом, який закриває лезо, так? А чогостре воно чи ні? Як воно повинно бути підточеним? Розкажіть трошки про це. Так, це чехол для того, щоб ходити по полу, якщо ти виходиш зі льда і куди-то тобі потрібно пройти, ти йдеш в цьому чехлі, щоб не портити і не тупити лезвие. Лезвие має бути остре. У лезвия 2 ребра. Внутреннее и наружное. Есть элементы, которые выполняются на наружном ребре, есть те, которые на внутреннем ребре. Если мы так посмотрим на лезвие, оно не идеально ровное. То есть вот если его поставить... Ну вот мы зараз покажем вам ближе, так? Якщо видно, что так, еще не зовсім. Да, оно не идеально ровное, у него форма изогнутая. Вот такая вот немножечко. Угу. Треба якось і так... різні елементи виконуються на різній частині конька. Какі-то на цій частині, какі-то на цій, какі-то на цій на наружному ребрі, какі-то на внутрішньому здесь. Тобто
А зубчики ось ці, оце для чого? Щоб тормозити? Зубці є тільки у фігуристів, у хокеїстів нет зубця. І зубці потрібні тільки для того, щоб прыгати, для прыжкових елементів. Для скольження вони совершенно не нужны. І он, видите, он так немножечко закруглен вверх, ми ніколи на цій частині не їдемо. То есть где-то здесь мы едем, где-то здесь мы едем. Это же сколько нюансов. На одной вот этой какой-то точечке едет конек, не на всем лезвии. Я не знаю, это же для того, чтобы научиться гарно, ну, добре, скажем, влучно кататься. Шикарное развитие вестибулярного аппарата, координации движений. Это же просто шикарный тренажер. Я понимаю, но треба все одно эти ковзани, и треба их розкласти так, как вам треба, знать точно, что тут на этой частинці едете, на этой не едете. Нет, когда мы учим детей, мы, конечно, мы не берем конек и не говорим, что сейчас ты поедешь на внутреннем ребре, на передней части конька. Нет. Видит тренер, как ребенок едет, и он корректирует тело ребенка. А если правильно выстроено положение тела, то, соответственно, ребро займет конек тоже нужное. Угу. Мы не вдаем в подробности учеников. Инга, вы знаете, когда дивишься, как люди тренируются, вот я бачила вас с дитиной, как вы тренируетесь. Это такое великое счастье, я не знаю. Мне кажется, что вы отримуєте незрівняне задоволення, насолоду від того, що ви робите. Ми кайфуємо. Зимою ми їздили на замерзше озеро, катались на озері. Так? Не боїтесь? Це тут було так? Да. Це ж можна впасти, я не знаю, там, чи крига була товстою? Очень толстая, ми проверили, пройшлись, все прощупали, рибаки сиділи, показали нам, що очень толстий лід, совершенно без тріщин, без нічого, безпечно, ми акуратненько покатались. Як це гарно виглядає, Інна. Видно, що ви з дитиною отримуєте просто задоволення величезне, і вам хочеться відкатати якусь програму, мабуть, на тому озері. Елементи вже вміє вона робити, якісь складні? Да, вона вміє, вона пригає, прості прыжки, перекидной, сальхо, втулуп, Рідбергер зараз учиться пригати, ну, одинарні прыжки, я навіть не знаю, буде ли вона двойний учитель, ні, вряд ли. Я думаю, ми остановимося на цьому. Подвійний, потрійний, є дуже багато таких елементів, які виконуються і вважаються надзвичайно складними. І фігуристи, які вже дійшли якогось рівня, вони стараються їх таки виконати і виконати на відмінно. Що потрібно, який набір елементів входить в той перелік обов'язкових, без яких фігурист просто не може бути признаний офіційно? На каждом этапе взросления спортсмена есть какие-то нормативы, которые сдает каждый год спортсмен. Начиная от самого простого и уже выше, выше, выше. Нет такого, что все обязательно должны прыгать тулуп, или все обязательно в определенном возрасте, с определенным стажем, да, появляются прыжки, появляются вращения. Конкретно такого упражнения или элемента нет какого-то. Угу. Они усложняются с каждым годом. Например, если мы там дивимось змагання, дивимось, как чемпионы уже показывают свою майстерність, то мы бачимо, что есть какой-то набір элементов, які вони виконують. Да. Есть обязательные элементы, они обязательно должны там быть. И в зависимости от качества их выполнения им выставляют оценки. Если это легко, хорошо, без ошибок, на нужных ребрах, там учитывается все. Враховывается все. Ставится максимальная оценка. Если были какие-то помарки, если что-то где-то, то, конечно, оценка снижается. Треба все ж мати хореографічну підготовку і вразити суддів своєю програмою, чи краще наполегливіше виконувати елементи як спортсмени? Оцінюється і хореографія, і артистизм, оцінюється костюм, оцінюється відповідь костюма і музики. Все это в комплексе, это не только просто набор элементов, это комплекс и физическое, и психическое, и артистизм в комплексе, все. Есть оценка за хореографию, есть оценка за артистизм. Что вам найбільше подобалося, коли ви ходили на фігурне катання, и как зараз, и вы как тренер вже можете оцінити ось ті дитячі вподобання ваші? Мне нравилось, когда мы играли на льду, нам выделяли такое время, когда весь лед, мы все классно ездим быстро, и у нас были игры специально для фигуристов, и я не помню, вот сколько нам время выделяли, но это было классно, мы бегали на льду, играли, какие-то у нас были всякие там квесты.
Что сейчас нравится детям, которые ко мне ходят, у всех по-разному. У каждого своя мотивация. Кто-то хочет платье и катается, ходит ради того, чтобы выступить вот в этом платье полторы минуты, чтобы одеть его и на выступлениях. Кто-то ходит, потому что ему нравится вот вообще лед, они его трогают, а мы лепим снежки с детками, играемся. Ну, это все в игровой форме, не так жестко. Є спочатку якісь фішки, так, ви ставите, щоб діти проїжджали, щоб мали можливість відчути і кригу, і ковзани, і хоча б відчути себе, мабуть, як вони можуть подолати. Да, є фішки, є маркер спеціальний, який ми на льду рисуємо дугу, который должен ученик повторить. Есть мячики, мы догоняем мячики. Есть, опять же, эти снежки, мы догоняем снежки. Есть много-много разных элементов, чтобы не приедалось, чтобы было каждый раз что-то новое, разное. Потому что элементы, в принципе, ну вот с детьми там в первый год обучения мы там, ну, штук 10 элементов учим. И если целый год ходить и эти 10 элементов постоянно изо дня в день делать, ну, оно надоедает и приедается. Вот. Поэтому, конечно, мы пытаемся вносить какую-то, ну, так, щоб разность в заняття. Дорослі люди, чим їх можна захопити? От їм, мабуть, треба виконувати і виконувати, щоб був якийсь результат. Ну, со взрослыми, конечно, на снежки не играю. А дарма. Можна було б. Дорослим подобається бути дітьми трошки. Вот, конечно, мы больше работаем, но взрослым сложнее, потому что взрослым страшнее. Им больше нужно преодолевать свой страх. Дети, они еще не так сильно об этом задумываются. Они могут просто по улице идти, упасть, встать и пойти дальше. Для них это нормально. Взрослые не падают в течение дня несколько раз, чтобы это было нормой, и прийти на каток тоже падать. Поэтому вот этот момент с падениями, а падения будут в любом случае. Я же говорила, мы на первом занятии треба, може, якісь учимся на коліна, чи що там вдягати. На первом занятии мы учимся правильно падать, и ни в коем случае не падать на колени. Ну, не знаю, на лікті щось надевати. И не на ноги. Можно, можно. Есть специальные шорты, которые такие с поролоном, все мягенькие. Я себе уявляю. Специальные, защитные. Кто-то их покупает, в них ходит. Если так, спокойней, пожалуйста. Сейчас очень много всего. Я была маленькая, ездила за границу на соревнования. И тогда первый раз увидела вот эти шорты. Мне было ужасно обидно, что взрослые девочки, и у них защита такая, а я из раза в раз заезжаю, прыгаю, падаю, у меня нет никакой защиты. Почему? Они такие взрослые, не падают, но едут с защитой. Ну, ось так виховується справжній чемпіон. Інга, я дуже дякую вам, що прийшли сьогодні, розповіли так емоційно. І справді хочеться прийти на лід, пожалуйста, позайматися. Ми відкриті, ждемо, приходіть. І хочеться потренуватися і мати хоча б якийсь, не знаю, зробити хоча б якийсь елемент для того, щоб не боятися криги. І, звичайно, це розвиває людину як фізично, так і емоційно, і психологічно. І людина до чогось готує. Звичайно, вона, да, є ціль. Вона себе може переконати в тому, що вона вміє. Вона може більше, може краще. І, звичайно ж, вона буде здоровою, тому що крига теж може нас загартовувати. Тому будемо дуже вдячні, якщо прийдете до нас ще, покажете, можливо, відео чи фото з вашої роботи. Ну і, звичайно, всім хочеться побажати тренуватись, так, і не боятися ніякої криги. А вам здоров'я, наполегливості. Ну і, звичайно, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо.